і дуже приємно, що у цей час таких ось викликів, в умовах ущільненого часу ви тут з нами, з освітянами. Дуже приємно. Григорій Савич Сковорода казав, що достатньо збагнути сенс однієї речі, щоб збагнути своє. І тож питання, наприклад, як відбувається ваше збагачення, ну там культурне, духовне, пізнання світу, і на яких істинах для вас базується світ? Дякую за відповідь. Я думаю, що світ базується на звичайних абсолютно речах. І я не знаю, чи це істина або ні. Кохання. Я вважаю, що це дійсно одно з найголовніших, що тебе, чи завдяки чому ти прокидаєшся, біжиш, воюєш, живеш. Кохання різне і до близької людини, до твоєї дружини, хоча спочатку було до твоєї дівчини, потім вже до дружини, до твоїх дітей, до держави, до всього українського. І кохання, і я вважаю, повага. Повага – дуже важливе відчуття. Поважати простір будь-якої людини. Мені здається, в цьому зміст в цілому демократії, якщо чесно, і свободи. Дуже поважати простір іншої людини, тварини, всього живого. Так? Тому що коли Росія ж, вона забирала все живе, і тварин, вибачте, будь ласка, але земля, вона для всього живого. І тварини, ці мільйони тварин вбито, просто мільйони. Як це пережити? Да? Це дуже складно. І так само, як і ліси, і ракетні удари, і спалені міста, і природа спалена. І тому, в принципі, це через неповагу до всього живого. І тому повага, дійсно, філософське питання і поняття, мені здається, про повагу я б міг говорити дуже багато. Тому що повага до своєї історії, родини, батьків, зрозуміло, і це важливо. А повага для всього живого. Що ти, чесно кажучи, тут гість, ти не хазяїн землі. Вони не хазяїва України, а ми тут, хочеться подовше, а вже ж, але ми тимчасово тут. Тому кохання, повага, я думаю, це головні речі. Для мене це дві головні речі. Вони просто такі об'ємні, дуже об'ємні поняття. Я просто іноді, коли я відповідаю, скажу вам чесно, особливо відповідаю на запитання філософа, я сам потрішки, бачите, ближче до філософії і не пам'ятаю вже, з чого я почав. Маю на увазі, про що ви хотіли почути. Дуже подобається ваша відповідь. І ще там залишилося маленьке питаннячко, так, що як відбувається саме ваше збагачення, культурне, духовне, пізнання світу? Люди. Я дуже багато спілкуюся з людьми. Я вважаю, що це і збагачення, і енергія, і мотивація. Мені дуже подобаються люди. Іноді навіть ті, хто може зовсім не подобатись. Але дійсно, я вважаю, що в діалозі багато всього. Книга – це також діалог для мене. Я спілкуюсь з тим письменником або з тим науковцем, якого зараз немає. Але він мені залишив можливість, простір для діалогу. І я з ним спілкуюсь. Мені подобається, що я можу спілкуватись завдяки книгам з тими людьми, навіть мовою, якою я не володію. Але ти можеш в перекладі з ними поспілкуватись. Їх немає. Тобто дивіться, скільки книга дає. І для мене це важливо. Я дорослішаю і розумнішою з такими знаннями. Ці знання – це досвід. Мені не потрібно повторювати якісь кроки.
І це допомагає і в моєму житті сьогоднішньому, і на цій посаді моїй. Це допомагає. Ось, наприклад, наприклад, людям це не допомагає. Тому що я вважаю, що вони тільки говорять, що вони читали, але я вважаю, що вони не читали, нічого не вивчали. Наприклад, президенту однієї держави, ви розумієте, якої, наприклад. Дуже важливо було б розуміти закони, наприклад, війни і закони історії. Бо всі міста в історії людської, які були бомбардовані, всі міста, люди звідти не бігли. А навпаки, всі ці міста витримали, і потім всі ці міста перемогли у великих війнах, там, де були масові бомбардування. Мені здається, що книга може й допомогти. Ми пишаємося, що ви приїхали до нас і відкрито поспілкуватися з нашими студентами.